У будинку на вулиці Китобоїв сталася пожежа. Двоє дітей госпіталізовані. Стало відомо про стан дитини, яку придавило комодом. Добрий день, в ефірі новини на Йом Колайв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Двоє дітей госпіталізовані. На 6-му поверсі 9-поверхівки на вулиці Китобоїв сталася пожежа. Повідомлення про загоряння до служби порятунку надійшло сьогодні о 6:57. Чотирирічних брата з сестрою направили до Миколаївської обласної дитячої лікарні. Діти середньої степені тяжкості, стабільні. Думаю, що сьогодні ми понаблюдаємо. В лучшому випадку к вечору, а може бути завтра утром вони прийдуть додому, якщо ми все хорошо. Треба подивитися сатурацію, щоб не було жовтого верхніх дихальних путей, гіпоксичної енцефалопатії. Пожежа сталася в одній із квартир багатоповерхівки. Рятувальники евакуювали 15 людей. За результатами розвідки було встановлено, що горить квартира на 6-му поверсі. Всередині квартири перебуває двоє малолітніх дітей, приблизно 4 років, та дідусь. Газовими захисниками було виведено на свіже повітря та передано швидку медичну допомогу. Протягом півгодини пожежу багатоповерхівці ліквідували. Пожежа на площі 10 метрів квадратних була ліквідована у 7:20. До ліквідації пожежі залучались пожежно-рятувальні відділення 4-ї пожежно-рятувальної частини та оперативно-координаційний центр. Загалом 4 одиниці техніки та 14 осіб. Світлана Кльосова, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Дитина, на яку 27 жовтня впав комод, прийшла до тями і залишається у лікарні під наглядом, говорить речник управління охорони здоров'я Миколаївської області Юрій Багрянцев. Дитину було доставлено до Первомайської міської лікарні, де тотчас до нього з ним почали працювати медичні працівники. Було отримано телефонну консультацію фахівців з області, обласної дитячої лікарні. Дитина була в важкому стані, але завдяки грамотної праці та своєчасному лікуванню зараз дитина вже прийшла до тями. Дихає він самостійно, але ще є багато ускладнень, тому ми чекаємо на те, що все буде добре. Дитина отримала багатоступеньові травми та струс головного мозку, але зараз вже просліджується позитивна динаміка і маємо надію на те, що все з дитиною буде добре завдяки медикам. Нагадаємо, 27 жовтня в одному з приватних домоволодінь Первомайська на дитину, який ще не виповнилось року, впав комод. Матір дівчинки відволіклась у справах. Коли побачила дитину без свідомості, одразу ж викликала швидку. Немовля госпіталізували у важкому стані. З 31 жовтня в Миколаєві розпочнеться опалювальний сезон. Таке рішення ухвалили на парадній нараді міськвиконкому. Конкретно цілодобово взяли на контроль стан мереж, заповнення і так далі. Значить, запланували четвер, да, четвер плануємо пробні пуски і далі там будемо дивитися. Директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. Підприємство може дати тепло вже 30 жовтня. Сьогодні запускається ще 9 котелень. Щодо розриття, було 2 розриття, уже повністю їх відпрацювали. Ті, що біля прокуратури на вулиці Спаській. В принципі, підприємство готове. Ми чекаємо на команду. Головний інженер ТЕЦ Федір Шевченко під час апаратної наради міськвиконкому розповів, що на їх мережі виявлені дефекти. Говорити про це прес-служба приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» буде завтра. Провідний синоптик Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Роман Мурмило говорить, середньодобова температура 8 градусів на Миколаївщині встановиться після 30 жовтня. Тобто це вже підстава до включення та опалення. Температура вночі буде вже нижче нуля і в день 4-10 градусів тепла. Ми дані ці передаємо до відповідних служб, які вже приймають рішення. Найближчі 5-7 днів ми потепління не очікуємо. Там десь потім, вже після 5-го числа, можливо потепління, але воно не буде показове. Вікторія Чернявська, Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
В Миколаївській області, за оперативною інформацією Департаменту агропромислового розвитку, станом на 28 жовтня засіли 596 тисяч 200 гектарів озимими культурами. Фермери завершують сівбу озимих пшениці, ячменю, жита та ріпака. Це фермер Руслан Нерода. Вчора, 27 жовтня, на полях, які він обробляє, завершилась посівна озимих культур. Фермер посіяв 450 гектарів озимої пшениці, 150 гектарів ячменю, близько 70 гектарів ріпаку і 100 гектарів озимого гороху. Руслан Нерода каже, через підвищену вологість процес затягнувся. Погода нам і робить ці труднощі, тому що для аграріїв дуже важливо в посівну отримати сходи, посіяти таким чином, щоб попасти у вологу. Якщо ти не попадаєш в вологу, вже є ризики. І важливо посіяти так, щоб все насіння було в вологі. Якщо частина попаде в вологу, а частина в суху землю, це теж погано. Тому це, якщо нема дощів, то це такий квест, як точніше, як правильніше посіяти, щоб не отримати провокаційних сходів, які взагалі зневелюють всі ваші зусилля, або щоб не сталося все в сухому. Руслан Нерода говорить, навесні ризиків для посівної кампанії більше, ніж восени. Важлива і глибина посівів. Навколо цього точаться багато спорів. Хтось вважає, що там 4-5 сантиметрів – це так іспокон віків було. Але зараз наука йде вперед і вже знайшли вчені, що 2 сантиметри – це там, де закладається вузол кущіння. І коли насінина проростає, вона менше витрачає енергії, коли сіється на 2 сантиметри. То і ми стараємося не дуже глибоко сіяти, але це такі тонкощі, які все залежать від вологи. Завжди краще посіяти глибше, але попасти в вологу. Заступник директора Департаменту агропромислового розвитку Віктор Твердой каже, на Миколаївщині за оперативною інформацією станом на 28 жовтня посіяли близько 400 тисяч гектарів озимої пшениці, 196 тисяч гектарів озимого ячменю, 180 гектарів озимого жита, 66 гектарів ріпака. Загалом під сівбу озимих культур розраховано 652 тисячі гектарів землі в області. Віктор Твердой говорить, окрім посухи, існують фактори, які впливають на сівбу озимих культур. Ціна на пальномастильні матеріали, знаєте, як то кажуть, кусається. Тому і на мінеральні добрива, хоча зараз дещо вона спала, ну, на дизельне пальне, ви знаєте, що вона залишається достатньо високою. В основному це ці показники. Люди зараз приходять на ріпаки, той же соняшник, в цьому році ціни немає на соняшник, наприклад. Ті, які люди відмовляються вже від соняшнику. Це не тільки того, що там його проще, десь технологія, а просто невигідно. Зараз ринок диктує ціни, тому люди шукають якісь нішеві культури, які могли дати прибуток. Руслан Нерода нішевими культурами називає гірчицю, сою, кукурудзу, соняшник та горох. Але враховуючи посушливість регіону, сам він посіяв тільки горох. Щодо прогнозів на врожай наступного року, сподівається зібрати щонайменше 3 тонни зернових з гектара. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Бажаю вам гарного дня.